другий день в готелі, і сьогодні я таку новинку побачила. Медові соти. Дуже гарно. Таке бачила лише в дитинстві. Вважаємо, що звичайний асортимент, тому вже сьогодні будемо брати менші порції. Сьогодні лише зелень з яйцем, а Річард також взяв яйце і салат. Це якийсь омлет. You call this Turkish omelet. That's what I call it. Річард полюбляє молочні каші. Я таке вдома не готую. Я їх теж люблю, але це буде забагато. Кидаємося. Не зовсім проснулися, але день потрібно розпочинати вже. Як я і казала, я взяла мед у сотах і запитала у Річарда, чи він таке колись куштував, чи ні. Він сказав, що not really. Тобто він, ну, зазвичай їсть мед, але не в такому вигляді. Я йому розповіла, що в мене дядя в Україні, Василь, і він пасічник, у нього я отаке куштувала в дитинстві. Так що мені знайомо, що це таке, завдяки моєму дяді. Я знайшла Turkish Delight, солодощі турецькі. Те, що я дуже хочу і купити тут, і те, що я задоволена, що вони пропонують у резортах. Вода прозора-прозора, така м'яка і приємна. Також тут дуже добре, що є і пісок, і камінці. Яка благодать. І вже зразу глибоко. Ось я зайшла, вже мені по пояс. Отак от близько до берега і дуже глибоко. Сьогодні ще немає хвиль. І вчора також було досить спокійно. Тут я так дивлюся, як схожа на якусь бухту. У бухтах завжди набагато краще плавати, ніж у відкритому морі. З найкращих, що є у житті, це плавання у морі. Дуже тепло. Так приємно брьохатись. Біля пляжу це ще одне кафе. Вчора ми тут мали морозиво. І я так розумію, тут бюргер-меню. Для фрі, потім оці маленькі гамбургери. І також різноманіття салатів з соусами. Так, але ми підемо до основної столової. Мені там вважається більший вибір. Це основне кафе, головне кафе. Так, що тут? Ну да, тут асортимент більший. Там гамбургер меню, а тут все інше. Так. Все дуже смачне. Спочатку подивимось. Ух ти. Що ж це таке? Гарбуз. А з грибами. Це цибуля, я так кажу. Оніон, як? Оніон. Спагетті. Так, яйце зі шпинатом. Це
така риба сьогодні. Is this chicken? This? I don't know. I think it's pork. Pork even. No, no, no. They don't have pork. No, salate is закуски. Так, це також риба. Я так вважала, вона, мабуть, солена. Маринована чи щось таке. Так. Знову все смачне, дуже спокусливе. Йогуртовий суп. Ага, це щось таке цікаве. Ніколи такого ще не куштувала. Ну, мабуть, просто для того, щоб скуштувати, візьму маленьку порцію. І овочки тушковані. Знову всього потрошку взяли скуштувати. Річард уже доїдав свою порцію, поки я там вибирала все. Ще куштую йогуртовий суп. Ну, він з м'ятою і дійсно як молочний суп. Не можу сказати, що це така їжа, яку б я їла кожного дня. Але цікаво скуштувати. Воно навіть нагадує якийсь кисіль з м'ятою і не солодкий, а підсолений. Сухле, бісквіт і маленький пиріг. Мабуть, це сливовий куштувати. Я скуштую сьогодні панакоту. Ну, я не знаю, що це насправді, але мені дуже нагадує панакоту. Потім таке маленьке таке тістечко, потім оцей рисовий пудінг, а це, я так вважаю, гарбуз. Я хочу скуштувати, як у Туреччині його готують. А сливи це вже візьмемо в кімнату, вони справжні, м'які. Такі, я вважаю, солодкі медові сливи, такі, які вони повинні бути. І в Великобританії купити такі сливи дуже важко. Вони там такі жорсткі і потрібно чекати десь тиждень, коли вони вдома зізріють. А тут уже справжні сливи. Ці всі десерти досить незвичайні для мене. І це дійсно нагадує панакоту. Як ванільний молочний кисіль. Потім цей рисовий пудінг, він з мигдалем, також досить незвичайний смак для мене. Оце нагадує вергун, такий жорсткий, але він соковитий і з медом. А це моя фаворитка сьогодні. Це гарбуз із горіховим соусом і з горіховою посипкою. Це саме смачніше. Дуже гарний стиль. Я люблю гарбуз. Я знаю декілька рецептів, як його готувати. І сьогодні ось я для себе відкрила такий новий спосіб, як можливо дуже смачно приготувати гарбуз з горіховою пастою, з горіховою присипкою. Це дуже смачно. Він також солодкий і дуже приємний, і такий тендітний. Гарна ідея, гарний рецепт. Боже мой, це не гарбуз. Я вважала, це гарбуз, але зараз я дуже добре розкуштувала, і це хурма. Да, це хурма, і да, так що помилилась, вибачайте. Ну, дуже смачно і ну, дуже вже нагадує гарбуз. Але я обожнюю хурму. Так що, так от, так що такі незвичайні страви, що навіть не завжди розумієш, що це таке. Да, так що це хурма все-таки. Все ж таки я придолбала тут уже людей з питаннями, що це таке, чи це гарбуз, чи це все ж таки хурма. І навіть і шеф-кухара також запитувала, але вони турки, вони не розмовляють англійською. І один турок сказав мені цукіні. Ну цукіні це все ж таки овоч. Тобто я вважаю, що все ж таки це гарбуз, і потім один чоловік мені сказав слово гарбуз. Все, так що більше варіантів відповіді, що це не хурма, а все ж таки гарбуз, і
моє перше враження було більш правильне, що все-таки це гарбуз. Але, ну, не знаю, я от куштую знову і мені воно дуже нагадує хурму. Але навіть якщо це чи хурма, чи гарбуз, неважливо, це дуже смачна страва. І оця ідея з горіховою пастою, з горіховою присипкою дуже гарна. Це дуже смачне поєднання. What do you think? If it's pumpkin or charron fruit? It's probably pumpkin with peanut sauce. Ah, even peanut, yeah. З арахісовим соусом Річа сказав, що це pumpkin, тобто гарбуз. Все, значить, гарбуз все-таки. Знову йдемо до пляжу. Та такого різноманіття, як у Туреччині, я ніде не куштувала. Дуже все смачне, дуже корисне і мені все подобається. Потім ми підемо до базару і я хочу подивитись, зможу я там щось купити корисне чи ні. У нас сьогодні пляжний день і спробуємо щось купити. Ja, die Execution direkt in der Nähe. Ah, Leute, das ist ein Нам дуже цікаво, йдемо на турецький базар. Це якраз 7 хвилин від готелю. Так, фрукти нам таке не потрібно. Досить великий базар. І зараз подивимося на асортимент і на ціни. Також на якість. Перший раз в новому місті я завжди так загублена. Але вперше в новому місті я почуваю себе загубленою. Тут зараз вивчаємо поки що асортимент. Я так маю уяву, що я собі хочу. І спочатку дивлюся, потім розпочнемо запитувати ціни і потім вже буду думати, куплять чи не куплять. Так. Ціни ми поки що не запитуємо, тому що я так вважаю, якщо почнемо розмовляти, то це буде нескінченна розмова. От що я бачу, це 10, 15, 5 євро. Але у нас турецькі ліри, якщо будемо щось купляти, то за турецькі гроші. Так, не знаю, ще так нічого собі такого цікавого не придивилась. Подобаються спортивні костюми з пайетками, але я ще такого не побачила сьогодні. Мене також засмучує, що вони зразу підходять і починають пропонувати. Я таке не люблю. Я спочатку дивлюсь і сама бачу, потрібно мені це, чи я піду до іншого магазину. Спочатку будемо вивчати асортимент. Це все, що можу сказати. О, я бачу ланжері Swimwear. Або тучок Swimwear. Так, купальники я хочу подивитись. Також і шкіряні вироби. Багато чого хотілося б глянути. Так, спочатку вивчимо асортимент, а потім подивимося, якщо щось підійде чи ні. Я вже бачу деякі наряди, які мені подобаються. Так, але ще поки я до розмови не готова. Хочу все подивитись тут.
Так, але да, ці вже такі яскраві, молодіжні і кольорові. Мені таке подобається все. Я так помітила, що турецький одяг росте, і до класичних стилів вони ще додають якісь нові варіанти. Наприклад, отакий варіант мені подобається, потім ці червоні, отакого кольору жакети мені також подобаються. Так, гарно. Отакий дуже гарний аутфіт. Чоловіки турки деякі приставучі, я б сказала. Так, ну ціни вже потрошки запитуємо. Так, і ціни такі, що були 3 роки тому. От, наприклад, костюми такі, які мені подобаються, по 25. Вони сказали євро, долари, без різниці. Ну, я так вважаю, вони там щось накручують цінами. Тобто євро і долар не можуть бути по одній ціні 25. Так. Тут щось людей небагато. Навіть ми нікого, крім нас, не бачимо. І вся увага до нас, це нас засмучує. Але мені цікаво по таким ринкам пройтись. Не можу сказати, що прям такий от асортимент, що мені прям все подобається, що я так все хочу купити. Для мене займає якийсь час, щоб вибрати щось цікаве. Річард виглядає також засмучений. Він таке не любить, коли люди пристають і запитують питання, відкуди ти, і давай купляй у нас. Да, ми засмучені. Я вже запитала, скільки коштують шкіряні куртки. Досить цікаві, красиві. Ціна 150-120 євро, потім 200-250. Тобто ціни не дуже такі низькі, я б сказала. І я не знаю, такий одяг буде для нас практичним чи ні. Я свою іншу шкіряну куртку купляла у Лондоні за 60 фунтів. Так що не знаю, якщо тут шкіряні куртки коштують 200 євро, по турецьким розумінням це десь 200 фунтів, як вони нам кажуть, що у них і долари, і євро, і фунт, все в них одна ціна. Так у нас тоді в Лондоні буде ще дешевше таке купити, ніж тут. Ну, але все ж таки цікаво, подивимось, можливо, щось гарне виберемо собі. І тим більше я хотіла тут шопінг зробити, але ми так декілька загублені у цьому ринку. Такі хутряні і шкіряні вироби. Ну, але, як я сказала, ціни не дуже низькі. І нам воно в Британії таке не дуже і потрібно. Так що мені потрібно дуже уважно думати, вивчати асортимент, ніж купляти. Тому що непрактичні речі мені не потрібні. Не знаю, я якась загублена сьогодні. І коли мені задають питання, я засмучуюсь. О, зараз тут гляну.
Навіть не розумію, що це таке. Можливо, якісь солодощі. Ну, це, напевно, спеції. Це, да. Це те, що рекомендується купляти в Турції, в Туреччині. І це чаї. Чаї, а це гранатовий сік. Угу. Так. Be careful. I think these are sets of spices. No problem, chef. Шкіра дуже гарної якості, дуже м'яка, мені подобається. Так. І скільки коштує, тут потрібно запитувати. Так, це такий стиль, мені подобається, але отаке хутро, воно жовтіє з часом. У мене вже є таке, і я такого більш не хочу. Так. Турецький посуд. Мені подобається, що воно все кольорове. О, яка краса. Так, ну тут ціни якісь не дуже низькі, я б сказала. Тобто звідусюди везти Великобританію. Хотілося б, щоб дешевші ціни були. Так, це як сувенірні магазини. Не знаю, навіть ми сьогодні щось нічого не вибрали собі. Уже вдома все ж таки зробили маленький шопінг. От я купила для заняття спортом такі от футболки і легінси. По 5 євро все. Тобто ціна мене задовольняє така для Турції. Ось і таку от прозору туніку. Її можливо одягати як і на пляж, так і для дому, і також на якесь плаття, дивлячись на те, куди я йду і для чого. Тобто для багатьох випадків я таке можу носити. Все, зараз підемо обідати. Оце за все заплатили 25 євро. І платили в лірах. 900 лір. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. А, оце коштувало 10 євро, а це все по 5, тобто 30 євро або 900 турецьких лір. Я ще поміряла два костюми, один чорний, другий рожевий. Мені сподобались вони і коштують по 55 євро, але я хочу подивитися ще, які асортименти є таких костюмів. Можливо, куплю щось за 25 євро, тобто дешевше. І ще мені сподобались шкіряні вироби з хутряними вставками. Але вони тут дуже дорогі, десь 200 євро і по 150 євро. Тобто, я не знаю, за таку ціну я можу і в Лондоні щось купити. І я ще маю подумати, якщо воно буде практичне для мене чи ні. Також питання. Не хочу купляти, аби що. Зараз йдемо обідати. І так, супи, йогуртовий суп, який я вже скуштувала, і мій любимий томатний суп. Боже мой, не знаю, зможу я скуштувати. Я дуже хочу томатний суп скуштувати, але зараз подивлюсь, що тут ще є. А тут багато всього. Знову ці всі десерти, але до десертів ми пізніше. Так, знову цей чудовий гарбуз, але на сьогодні досить гарбуза. Всі салати, ну салати просто причудові і різноманітні. Так, ще й буряк сьогодні, дуже добре. Так, але ми йдемо до кебабу. Так, це все закуски. Кебаб повинен бути десь тут. Тут
сьогодні ми можемо чути цей запах кебабу, чи десь він тут є. Так, це рис. Так. Чікен. Ага, це чікен, курятина. Так, це овочі. О, чіз-пай. Чіз-пай – це як знову хачапурі. Я таке також хочу. О, риба, яка ж вона чудова сьогодні. Так, мені риба дуже подобається. Так що навіть не знаю, що сьогодні візьму. Це фаршированный кабачок. Наш фаритус. Картопляне пюре. Потім так, це meatballs. Так, якесь м'ясо. О, лівер. Лівер – це печінка, я обожнюю, я хочу печінку скуштувати. Так, це дуже гарні овочі з грибами, також мені таке подобається. Ага, все, кебабу сьогодні нема, але це дуже добре, тому що я хочу рибу і печінку. О, все, вибір буде такий сьогодні. Сьогодні прям розкішний обід, але я дуже занервувала, поки ми робили шопінг. Турецький шопінг для мене такий важкуватий. Так. Ну, Річард взяв пиво. What did you take there? It's stuffed courgettes. Aubergine moussaka. Okay. Stuffed zucchini. Is it zucchini? Zucchini. Yeah, yeah. Mm-hmm. Some kind of meat. It's a calf stew or something like that. I'm not sure what it was. Some mixed vegetables in the west. And fries, yeah. Did you take mushrooms? Yeah. Yeah. Sauteed mushrooms. Що це mushrooms? Я також взяла гриби, ось вони. Потім печінку. Ну, не знаю, вона не виглядає як печінка, але я спробую, скуштую. І отаку рибу взяла. Також цукіні з начинкою і хачапурі. Ну, великувата порція, але я нервую сьогодні, так що нормально. Скуштувала печінку, це дійсно яловича печінка. І таке ми вдома не готуємо, Річард не їсть печінку. Я дуже задоволена скуштувати її тут, тому що я обожнюю печінку, але вдома в нас такого нема. Так що хоч тут поїмо. В Турції мені дуже важкий, і я люблю цю турецьку одежу, але отак от купляти, це ну не дай Бог. Коли чоловіки в основному продають, і вони такі наполегливі всі. І навіть ну, зі мною Річард, це мене якось так більше мені хоробрості придає. Але ну, Річард не хоче зі мною так от ходити, йому це вже набридло. Я йому сказала, я сама не буду тут шопінг робити, тому що мені не подобається спілкуватися з турецькими чоловіками. Я не люблю, коли на мене давлять, коли я роблю покупки, тому що я знаю, що я хочу, що я не хочу. І я ні в якому разі не буду купляти те, що мені не потрібно. В общем, не знаю, мені важко робити тут покупки. І я знаю, що я хочу, і я не змогла знайти все те, що мені потрібно. Тому ми ще поїдемо в місто Аланія, також глянемо, який там базар, і що там можливо купити. Але тут такий, я б сказала, звичайний ринок, нічого такого дійсно цікавого. Те, що мені сподобалось, але ціни там були не такі, які повинні бути у Турції. І також, наприклад, не всі фасони і не всі розміри були для мене. Так що хочу ще подивитися в іншому місці.
і сподіваюся, там не буде такого пресінгу на покупців, як тут. Це дуже-дуже смачно. Річа прямо свою порцію закінчив у считані хвилини. І тут мені подобається, що дуже багато грилю. І риба гриль, і печінка була гриль, дуже-дуже смачна. І також вони роблять овочі гриль, все дуже смачне. На вищому рівні. Бачите, що тут кухарі в приготуванні звертають увагу навіть на маленькі деталі. Наприклад, оця риба гриль, вона підсолена дуже крупною сіллю, і це додає ще більше такого дуже гарного смаку цій рибі. Тобто вона не солона, але підсолена, і це такі великі шматочки солі, дуже гарно йдуть до такої риби, до такої страви. Все прямо на вищому рівні, дійсно.